Скажіть, ваше майно арештоване, де ви зараз проживаєте? Все арештовано зараз? Проживаю я там, де я проживала. І я думаю, з тим питанням будуть розбиратися адвокати. Донька та дружина корупціонера Ігоря Гринкевича вперше дали коментар для ЗМІ. Що каже дружина про свого чоловіка, почуєте далі. А також, як виявилося, донька Гринкевича Ольга терміново продає свою квартиру у Львові. Пахне смаженим. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок. Яка моя позиція з цього приводу? Ви самі бачите, що наша сім'я зараз переживає важкі часи. Все, що чоловік будував на протязі 20 років сином, воно знищено, зруйновано, знецінено. Знецінено безпідставно, без жодних доказів, без жодних фактів. Отже, дружина бізнесмена Ігоря Гринкевича дала коментар ЗМІ щодо сина Романа і свого чоловіка Ігоря Гринкевича, фігурантів справи про закупівлі Міністерства оборони. Як ми знаємо, Гринкевичів і ще трьох членів названої слідством злочинної організації підозрюють у закупівлі неякісного одягу та білизни для ЗСУ. Сьогодні що ми бачимо? Бізнес, який функціонував успішно, зруйнований. Держава недоотримує велику кількість податків через бездіяльність наших структур. Що стосується чоловіка і сина, я впевнена в їхній невинуватості, в тій, яку їм інкримінують. Ну, я думаю, висновки ви самостійно можете робити, коли одна стаття змінюється на другу. Це вже про щось свідчить. Я нагадаю, 17 травня 2023 року Світлана Гринкевич, колишня співзасновниця ТОВ Trade Lines Retail та дружина Ігоря Гринкевича, стала власницею двох квартир в Києві на вулиці Драгоманова. Це Печерськ, площею 51,6 квадратний метр та 123,6 квадратних метри. Загальна ринкова вартість цих нерухомостей оцінюється приблизно від 30 до 35 мільйонів гривень. За останні 2 місяці ми були і... Ми розікрали 1,5 мільярда, потім ми розікрали 1,2 мільярда, потім ми стали шахраями. А у листопаді того ж року Гринкевич придбала земельну ділянку площею 1,7 гектара у Львівській області. Вже у березні наступного місяця Світлана Гринкевич придбала мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі, віддалений всього на 500 метрів від стадіону «Арена Львів». Тепер нам інкримінують, що продукція неякісна, поставлена на військові частини, взагалі неякість продукції. Це не є кримінальна відповідальність, це є господарська відповідальність. Я думаю, тут і надіюсь, що суд в нашій державі розставить справедливо всі крапки і покаже істину проблеми, яка штучно створена. Як розповів Ігор Лаченков, Світлана Гринкевич та Ольга Гринкевич-Швед, це донька Ігоря Гринкевича, є власницями однієї з компаній ТОВ Trade Lines Retail, з якою у грудні 2023 року Міністерство оборони підписало договір на постачання продуктів на 470 мільйонів гривень. Мати і донька не соромилися хизуватись у своїх соцмережах елітними шопінгами, поїздками на Мальдіви 2 рази на рік по дорогих готелях, відпочинками в Європі та поїздками VIP-потягом Укрзалізниці. За який рахунок це було зроблено? Це ніякого відношення до справи немає, я не вважаю взагалі за потрібним це обговорювати. Світлана Гринкевич до того ж була викладачкою у Національному університеті Львівська політехніка. Ось таке лакшері життя на грошах, які несуть за собою кров наших військових, розповів Лаченков. Потім ми стали шахраями. Спілкуєтеся з рідними? Мене не допустили протягом 2 місяців, я не спілкувалася. І не дають допуску на побачення ні до чоловіка, ні до сина. Ви самі бачите, як відбувається перенесення судів. Листування через адвокатів, але інформація можу отримати, і то мінімально. Загальна сума тендерів, які отримала компанія родини Гринкевича від Міноборони за 2022-2023 роки, становить 3,2 мільярда гривень, пише ТСН. За даними сервісу YouControl, Світлана Гринкевич є засновницею 5 компаній, 4 з яких базуються у Львові. Львівський завод збірних конструкцій 1, Rent Estate, Варнісаж 2000, а також UA4Life. 5-та компанія Renaissance Style зареєстрована у селі Солонка на Львівщині. Наразі Світлана вказана у реєстрах сервісу як керівниця Rent Estate та UA4Life. Скажіть, ваше майно арештоване, де ви зараз проживаєте? Все арештовано зараз? Проживаю я там, де я проживала. І я думаю, з тим питанням будуть розбиратися адвокати.
Як ми знаємо, Світлана Гринкевич працювала професоркою Національного університету Львівська політехніка та заступницею завідувача кафедри маркетингу і логістики з наукової роботи. 8 січня видання «Високий замок» повідомило, Світлана написала заяву на відпустку за власний кошт у зв'язку з сімейними обставинами. А вже 16 січня звільнилася з посад викладачки університету Львівська політехніка. Елітна нерухомість, автомобілі преміум-класу, зброя, рахунки – і все це не в одиницях, а в десятках одиниць. На жаль, я думаю, що в такій ситуації, як опинилася моя родина, на сьогоднішній день може опинитися будь-яка українська сім'я. Тому що в нас, на жаль, державні органи виракони не винесли, але за допомогою різних інформаційних заходів репутація нашої родини просто знищена. Агентство з розшуку та менеджменту активів виявило і розшукало всі активи львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та пов'язаних із ним осіб. Список довгий. Тож можна собі робити чашечку кави, вмоститися і просто, друзі, офігівати. Почнемо з житлової нерухомості. 17 квартир на одну багатостраждальну сім'ю Гринкевичів. Зокрема, 3 квартири у власності дружини Ігоря Гринкевича Світлани. Одна львівська квартира у власності Ярини Гринкевич. Одна львівська квартира у власності доньки Гринкевича Ольги Швед. Та 2 квартири у власності Софії Морозюк, уже екс-нареченої сина Ігоря Гринкевича. Щодо нежитлової нерухомості, все набагато скромніше. Лише 7 одиниць, проте місце розташування одного об'єкта говорить саме за себе. Центр столиці – вулиця Саксаганського. Щодо земельних ділянок, усе гаразд, їх налічується аж 18 штук. Автомобілів преміум-класу в родині цілих 9, зброї – 12 одиниць. Є й частки у статутних капіталах аж на майже 15 мільйонів гривень. До речі, весь цей список з аналізом та роз'ясненням, хто кому кум, брат чи сват, тобто що кому належить, АРМА вже давно відправило ДБР. Яка ваша позиція стосовно всього, що відбувається? Ну, на жаль, за порадою адвокатів я не можу коментувати те, що відбувається зараз, але ведеться досудове розслідування. 2 рази відміняли, переносили суд, сьогодні брата не доставили фізично, тобто вони створюють всі штучні умови для того, щоб він не виступав публічно, адже ми розуміємо, що правда на нашій стороні. Все, що відбувається довкола моєї сім'ї зараз, я рахую, що це є 100% замовлення. Маленьке уточнення. Весь цей кошторис сімейного багатства Гринкевичів – це лише активи, які виявили друзі в Україні. Я нагадаю, що львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича затримали на спробі підкупу одного з керівників слідчого управління ДБР. Бізнесмен пропонував 500 тисяч доларів за зняття арешту з майна підконтрольних йому компаній, накладеного в рамках кримінального провадження. Компанії Гринкевича є одним із найбільших постачальників Міноборони. Звинувачення щодо чоловіка у дані хабаря, ви як коментуєте? Це було, не було? Я взагалі не можу коментувати цю ситуацію. Чому? Тому що я не бачила, що він комусь надавав хабар. Інформацію я отримала з преси, на якій взагалі не видно, що комусь надавався хабар. Я думаю, що тут суд розбереться в правдивості інформації. За попередніми даними, сума збитків складає понад 1 мільярд гривень. Ну, звісно ж, Ольга Гринкевич любить лакшері життя, бренди та відпочинки на розкішних курортах. Влітку минулого року вона звернула на себе увагу максимально зухвалою поведінкою. Ольга, мабуть, не подумала та виклала в інстаграм фото зі своєї подорожі золотим VIP-вагоном «Укрзалізниці». Після повномасштабного вторгнення, друзі, такі вагони використовують для дипломатичних рейсів. Коли тобі сказали, я взяв квиток на потяг, не хвилюйся. Грайливо підписала Олічка. Вочевидь, пів країни мали позаздрити щедрості її супутника. Але українці чомусь цей жест не оцінили. Сторіс Ольга швидко видалила. Але скріншоти, друзі, не горять. І пересування у VIP-вагонах. Ви як це коментуєте? Я не коментую своє особисте життя. За який рахунок це було зроблено? Це ніякого відношення до справи немає, я не вважаю взагалі за потрібним це обговорювати.
повторюється і особисте життя. До слова, подорож золотим вагоном коштує 34 тисячі гривень. Також його можна причепити до рейсового потяга за 150 тисяч гривень, а тягнути окремо локомотивом вартує 350 тисяч гривень. Є ще один варіант. ВІП-вагон може безкоштовно забронювати обласна адміністрація для офіційних делегацій. Ним, до прикладу, пересувалися Україною Борис Джонсон та Ріші Сунак. Це ніякого відношення до справи не має, я не вважаю взагалі за потрібним це обговорювати. Нагадаю, що головна редакторка видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва заявила, після публікації матеріалу на таблоїд, де Ольга подорожує ВІП-вагоном, їй поступила пропозиція видалити новину за гроші. У серпні хтось із моїх підписників в Інстаграм кинув мені інстаграм-сторіс Ольги Гринкевич, яку вона зробила в вагоні «Укрзалізниця» для урядових делегацій. Чим не новина на таблоїд, подумала я тоді. Тим більше Гринкевич, дружина, чи вже, як ми знаємо, колишня дружина футболіста шведа. І ось через два дні після публікації на мене вийшло з пропозицією зняти матеріал. Мовляв, готові заплатити кеш. Скільки скажете? Про відповідь мою ви здогадуєтеся. Вона була короткою та вичерпною, розповіла Севгіль. Вона додала, тоді була здивована через це, бо не розуміла, чому Ольга так переймалася через опублікований матеріал. Втім, після розкриття корупційних схем львівського бізнесмена все стало зрозуміло. Все, що відбувається довкола моєї сім'ї зараз, я рахую, що це є 100% замовлення для того, щоб дискредитувати бізнес, для того, щоб дискредитувати репутацію нашої сім'ї. Але ми будемо боротися, і я надію, що правда буде на нашій стороні, вона є такою, і ми її обов'язково доведемо. Що цікаво ще, друзі, що одразу після корупційного скандалу донька Ольга Гринкевич виставила на продаж свою трьохкімнатну квартиру у Львові. Тож, продаж трьохкімнатної квартири у ЖК «Зелена Тараса» по вулиці Кубанського у 10-поверховому будинку. П'ятий поверх. Загальна площа трьохкімнатної квартири – 130 квадратів. Ремонт – авторський проєкт. Ціна – 400 тисяч доларів США. Таке оголошення можна побачити на сайті сервісу OLX. Як дізнались журналісти Високого замку, цю квартиру у престижному районі Львова продає Ольга Гринкевич. Ну, на жаль, за порадою адвокатів я не можу коментувати те, що відбувається зараз. Є й на сайті OLX чимало фото цієї квартири. На першій фотографії – кухня, студія з двома величезними люстрами. У стінку кухні вмонтований великий холодильник, поруч – невеликий стіл з трьома стільцями. Видно, на ось цьому фото господиня любить брендове взуття. Його поскладала на поличках у гардеробній. Там стоять і сумки найдорожчих світових брендів, а також коробки від ювелірних прикрас Cartier. Я взагалі не можу коментувати цю ситуацію. Чому? Тому що я не бачила, що він комусь надавав хабар. Інформацію я отримала з преси, на якій взагалі не видно, що комусь надавався хабар.